не знали Санжари, тепер всі знають, що таке нові Санжари на Україні. І показали нам такими монстрами, хоча треба, може, було підготовити людей. Зараз ніхто нічого, ну тоді ж було дуже нам страшно, дуже. Дводенні протести, перекриття дороги і сутички з правоохоронцями. Такою була лютнева зустріч у нових Санжарах, евакуйованих українців та іноземців. Сюди хотіли привезти сотню людей із китайського Уханю, де тоді вже була епідемія коронавірусу. У самому ж регіоні, як і в Україні, хворих на COVID-19 на той час не було. Санжари! Останнього стоїть! Давай! Слава Україні! Слава! Ось ця дорога веде до санаторію, куди на обсервацію везли евакуйованих із Китаю українців. Під час протестів по обидві сторони мосту стояла військова техніка, рух для автівок тут перекрили і люди рухалися пішки. Автобуси із евакуйованими приїхали вночі. Дорогою до санаторію в транспорті розбили камінням вікна, а на шляху палили багаття. Деяких людей затримали правоохоронці, а пізніше відправили в суд. Я кидав в сторону машини. Не цілею направлено, ну, в стадії ефекту, так сказати, ну, злякався, вона летіла, ну, на скорості, це ж, щоб костер той загасити, машину. І я, ну, я не знаю, сказати, ну, злякався і кинув в сторону машини. Судили людей за організацію заворушень, блокування дороги та хуліганство. 5 осіб засуджені до 5 років позбавлення волі та на підставі статті 75 Кримінального кодексу України звільнені від відбування покарання з іспитовим строком на 1 рік. Інші обвинувачені оштрафовані. Це 50 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Нині ж про причетність до протесту у нових Санжарах не говорять, а місцеві вважають, цього можна було уникнути. Людям просто не пояснили, що сталося і як з цим треба поводитися, тому що ми не знали, що це, що таке коронавірус. Ми чули по телевізору в Китаї, в Америці, що це пандемія. Це було страшне. Ніхто нічого просто не роз'яснював і все таке вийшло. Ніхто б нікуди не виходив. Зараз же ж всі ось живуть і всі розуміють, що не обов'язково його з Китаю привезли. Привезли б десь з других країн, бо їздять на заробітки ж всі. Аби підтвердити, що не мають захворювання, евакуйовані пробули на обсервації 2 тижні. За цей час усім зробили по кілька тестів на COVID-19. Результати були негативними. Тож 5 березня людей відпустили додому. Страшно було немного, але я чекала, що може будуть кричати, але не кидати камнями. Тому я дивилась, що люди так реагують, але потім я поняла, що большинство нових Санжар підтримують, тому що дуже багато людей нам написали після цього на наступний день і зі словами підтримки. У нових Санжарах вперше коронавірус підтвердили через півроку після протестів. Тоді захворіла пенсіонерка, яка повернулася із Західної України. Нині хворих понад 500. На вулицях більшість місцевих без масок, а в громадських місцях, кажуть, карантину дотримуються. Понятно, що само по собі то воно не пройде. Ну, все-таки в надії є. Хвилювання поки є, звісно, хвилювання збереглися. Люди, звісно, думають, як би і здоров'я зберегти, і як би ж все-таки в Новий рік скоро, як би і Новий рік хорошо зустріти. Люди були дуже налякані, вони думають, чуть ли не смертельний вірус. Я вважаю, що все одно їх всі перехворіють, так що смислу нема себе оберігати. Ну, потрібно, звісно, оберігати. Санітарні умови, гігієну ніхто не відміняв. У лютому люди не мали достатньо інформації про коронавірус, тому й не були готові до приїзду інших на обсервацію. Нині ж стали спокійними, бо звикли і адаптувалися до нових умов життя, вважає психологиня Катерина Нещетна. Коли ми переживаємо стрес, ми можемо реагувати трьома такими способами. Це найчастіше – бий, або біжи, або замри. Так? І ми розділилися, суспільство все в реакції на COVID-19 розділився на ці три категорії. Такі дані люди, вони говорили, прям бунтували. Це просто захисний механізм психіки. Ще вони таким чином проявляли невіру в те, що влада зможе їх захистити. Нині на Полтавщині коронавірус підтвердили у більш як 30 тисяч людей. Смертність складає близько 2%. Лілія Пархоменко та Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтавщина.